«Північна Корея» – це дуже така прекрасна ілюстрація відкритого і публічного спектаклю. Після Сінгапурського саміту, який був доволі провальним з погляду практичної реалізації якихось рішень, але він дуже успішним як піар-кампанія і така медіа-пшик для Дональда Трампа, нічого не реалізувалося, тому що нічого не мало реалізуватися. Тобто те, з чим Трамп їхав на Сінгапурський саміт до Північної Кореї, всі завідомо знали, ну більшість знали про те, що нічого не буде. І та от цей маленький документ, який вони ухвалили на саміті, він ні про що. Але чому воно триває, начебто? Тому що вони ж десь там зустрічаються. Ну, це, власне, тут Трамп розставив пастку, в яку сам потрапив, і втягнув туди всіх інших. Тому що він же ж після саміту сказав, що все, питання Північної Кореї вирішено. Те, що ми бачимо зараз, це такий спектакль, в якому приймають участь всі ці сторони переговорів для того, щоб всім показати, що насправді все діє. Навіщо потрібна їм ця імітація? Сполученим Штатам вона потрібна, тому що вони, звісно ж, не хочуть показати, що, мовляв, це все був провал і фейк, і обвалити свої ж рейтинги. Тому вони будуть до кінця терміну Трампа, його команда буде робити все, щоб показати, що цей саміт був успішним, і що Північна Корея дійсно, ця проблема, вона йде на спад, і все буде нормально. Південна Корея приймає участь у цьому спектаклі, тому що вони перші біля Північної Кореї, вони перші постраждають у випадку війни. Друге, Південна Корея побачила в цьому шанс реінтегрувати, відновити співпрацю з Північною Кореєю. А для них це доступ до ринку. Ринок, який може пожвавити торгівлю, а це бізнес, це гроші для людей і так далі. Чому це потрібно Японії? Та сама причина. Японці бояться відновлення ескалації, вони бояться відновлення конфлікту. І їм дуже вигідно, щоб регіональна система безпеки була стабільною, оскільки їм абсолютно не потрібно, щоб знову в їхній бік запускалися ракети, як було до саміту, коли там ракета там перелітала через Східно-Китайське море там і падала біля берегів Японії. Їм це абсолютно не потрібно. І вони готові підтримати все, що завгодно, будь-яку ширму, будь-яку імітацію, щоб сказати, що все нормально. І я впевнений, що той же там прем'єр-міністр Японії найближчим часом навіть зустрінеться з Кім Чен Іном заради цього. Китайці взагалі, я вважаю, що вони найбільше перемогли від цієї ситуації, оскільки, по-перше, для китайців Північна Корея – це буферна зона. І вони, по суті, змусили буферну зону сісти за стіл переговорів зі Сполученими Штатами. Тим самим Сполучені Штати визнали цю буферну зону як рівноправного партнера. Китайцям кращого подарунку не можна було зробити. Нащо це підтримувати китайцям? Тому що це для них привід сказати, що, мовляв, так як Північна Корея бере участь у мирному процесі, можна не впроваджувати далі санкції, можна з ними далі торгувати. Для китайців це ринок, і плюс це можливість отримати доступ і вплив через Північну Корею на Південну Корею. Іншими словами, всі сторони, втягнувшись у цю пастку, вони вимушені підтримувати цю ширму мирного процесу, оскільки альтернатива вона гірша, а альтернатива – це конфлікт. Плюс треба розуміти, що Дональд Трамп сам збудував настільки великі очікування від свого саміту, що тепер чим вища стіна ілюзії, тим болючіше з неї падати. І тому він збудував такі очікування у людей, в тому числі у американців, що, мовляв, зараз все вирішиться, що тепер, якщо все зірветься, у сторін не залишиться альтернативи, як піти на конфлікт більш гостріше, ніж було. Немає відповіді на питання, от якщо зірвуться мирні переговори, що робити, повернути тут. І тут можемо навіть змоделювати, якщо зірвуться мирні переговори. Північна Корея, їй потрібно буде зреагувати максимально жорстко, оскільки якщо вона цього не зробить, Кім Чен Ін покаже свою слабкість. А його внутрішня легітимність, вона базується на оцьому от такому одіозній поведінці, яку він багато років продовжує. Тому він не може по-іншому. Південна Корея, Японія, вони теж мають якось зреагувати, оскільки вони або покажуть свою слабкість, якщо, наприклад, просто проігнорують ескалацію конфлікту. І, власне, це теж обвалить рейтинги для, наприклад, президента Південної Кореї Мун Джеїна, який прийшов до влади на хвилі меседжів примирення з Північною Кореєю. Якщо це все зірветься, прощавай його рейтинги і переможе хтось з радикалів. В Японії те саме. Для Дональда Трампа відновлення ескалації, причому з більшою силою, з новою силою, це стане свідченням того, що його дипломатія провалилася. Тобто це поразка його моделі дипломатії, яку він завжди хвалить. Він же ж завжди там так не прямо себе хвалить, що, мовляв, двосторонні відносини, от мій саміт в Сінгапурі, мій саміт з Путіним, мій саміт з Кім Чен Іном, це, мовляв, успішні кейси.
Якщо буде відновлення ескалації, знову вони повернуться в статус-кво там до Сінгапурського саміту, тоді виникне питання, а заради чого це все було? Ти навіть ще більше погіршив ситуацію. А китайцям не потрібна ескалація, оскільки, ну, по-перше, їм теж невигідна війна. Абсолютно невигідна. Тим більше між якоюсь із сторін і Північною Кореєю, в якій є примітивна, але ядерна зброя. Вони розуміють, що нинішня адміністрація Трампа, вона доволі радикальна і войовнича. Тобто там такі яструби зовнішньої політики, типу Джона Болтона, Майкла Помпео, деяких республіканців в Сенаті. І вони розуміють, що така адміністрація, вона схильна приймати рішення про силове вирішення різних питань. Для китайців, ну, це не вигідно. Їм не потрібно зараз ні з ким воювати. В них економіка, їй потрібно вирішувати економічні проблеми, будувати інфраструктуру і так далі. Вони не готові йти на конфлікт. І тому для них Північна Корея, оцей мирний процес, це така можливість, мовляв, домовляйтесь. Домовляйтесь ще 2 роки. 5 років домовляєтесь. Як мінімум, хай домовляються до кінця терміну Трампа. Потім прийде якийсь президент типу Обами, з яким можна буде знайти компроміс, він може домовитися, ми закріпимо якийсь статус-кво, який не буде йти на конфронтацію, тобто він не буде прихильником силового вирішення певних зовнішньополітичних питань, типу Північної Кореї чи Ірану, і все, в принципі. Оце, власна стратегія китайців. Тому всі будуть підтримувати цю ілюзію, абсолютно всі. І вони будуть її далі підтримувати, і ми будемо бачити значить, офіційні заяви про те, що все нормально, все під контролем.